Колишні села, у нас діти доїжджають з село Тихопілка, село Олесино, село Криве, село Щепанів і село Кальне. Ну, ті села, які по відстані недалеко від Козови. Є балкон для проживання учасників змагань. Цього часу не проживав ніхто, тому що в нас не було приміщення. Аж коли зробили надбудову на другий поверх, тепер будуть вже з проживанням. Учасники змагань будуть проживати. Проводяться міжрегіональні змагання, можуть проводитися і обласні змагання. Тому даний гуртожиток, який знаходиться при дитячій юнацькій спортивній школі, буде розрахований тільки на учасників, які будуть брати участь у таких змаганнях, і їхніх тренерів. Тобто це залежатиме від кількості дітей, від кількості тренерів, але усіх ми зможемо забезпечити проживання.